Якщо минулого року Тернопільська область в рейтингу соціально-економічного розвитку поруч з іншими областями займала 23 місце, то цьогоріч показники покращились. За підсумками рейтингу соціально-економічного розвитку 2015 року Тернопільщина посіла 15 місце в Україні. Ця динаміка є нормальна, вона нас влаштовує поки що. Думаю, що ми маємо що показати. Потенціал, який є в Тернопільській області, достатньо серйозний. У нас 64 основних показники за 12 основними сферами. Чисельність сфер збільшилася, як ви чуєте, є показники охорони здоров'я, освіти, екології. Дана оцінка здійснює комплексний аналіз, обширний усіх напрямків і сфер регіональної політики нашої області. Щодо показників по районах, то на засіданні колегії розглянули здобутки та проблеми кожного райцентру, зокрема. Лідерами є Тернопільський, Заліщицький, Підволочиський, Чортківський, Збаразький район. І, на жаль, аутсайдерами рейтингової оцінки серед регіонів є Гусятинський, Монастирський, Підаєцький, Бережанський та Шумський райони. Серед досягнень на колегії виділили ріст виробництва сільськогосподарської продукції, позитивні темпи зростання доходів місцевих бюджетів і високий рівень продуктивності праці. Проте обговорили також і проблемні моменти, серед яких – безробіття та заборгованість зарплат. Одночасно хотів би наголосити на певних проблемах, пов'язаних з заборгованістю по заробітній платі. Хочу зазначити, що вона в нас не настільки є принципова, але тим не менше вона має місце. І я сподіваюся, що в ближчому часі вона буде усунута. Зокрема, йдеться про необхідність усунення заборгованості по заробітній платі перед працівниками 500 тисяч гривень служби автомобільних доріг. Прошу врегулювати це питання і терміново мені повідомити. Голова Тернопільської ОДА наголосив, найбільшими такими боржниками є державні підприємства.